ще додаткова інформація, що на Запорізький фронт рашисти звозять в'язнів для м'ясних штурмів. Росія хоче повернути Роботини та втримати фронт. Для цього везуть гарматне м'ясо. Чи можете ви підтвердити чи спростувати таку інформацію? І дійсно, давайте зазначимо, хто ще зараз з'являється на лінії фронту? Ну, загони зеків – це вже не новина на Запорізькому фронті. Вони вже неодноразово там. Я ж навіть розповідав, що у них навіть були терки з російськими мотострілками. Вони там втратили певні позиції. Зеки валіли на мотострілків, мотострілки валіли на зеків. Хто там винуватий в цьому? Насправді, да, тут просто такий російський воєнно-етнографічно-географічний вінігрет. Тому що тут і стоять і казачки, і місцеві найманці з батальйону Судоплатова, які, до речі, загнали в систему Міністерства російської оборони. Вони тепер називаються отряд «Барс-32», якщо я не помиляюся. Тут стоять підрозділи десантників, декількох російських десантно-штурмових дивізій. Стоять морські піхотинці, стоять найманці з Криму, стоять підрозділи з 4-ї російської воєнної бази, це з окупованої Південної Осетії. Багато підрозділів з Північної Осетії, з Північного Кавказу. Ну і відповідно стоять тут мотострілкові полки, артилерійські полки, полки, у яких на озброєнні від АГСів до сонцепьоків і важких самоходок артилерійських установок. До речі, здається, позавчора хлопці з побратимських підрозділів завалили чергову самоходку російську, яка постійно кошмарила нашу піхоту, обстрілювала. Там у них і 300-ті є важкі, ну і самоходки вже гаплик, більше вона не буде стріляти в сторону українських захисників.